Головна подія року у Запоріжжі. Начинається нова глава житті нашого міста. Дві години захвату, свята та фантастичних емоцій. Шанс, який випадає крайне рідко. Це повинен побачити кожен. 20 тисяч глядачів. Ми – основа Запоріжжя. Представники 50 підприємств Запоріжжя. На благо Запоріжжя. Чекали на це. Їх обожнювали мільйони. Зустрічайте! Легенди музики 80-х. Неперевершені Бонні М. Зірка італійського диско Саваж. Незабутні хіти Eruption. Не пропустіть! У суботу, 3 жовтня о 19:50. Тільки на телеканалі ТВ5.